Сьогодні в Україні відзначають День журналіста. Їх називають четвертою владою, акулами пера. Без цих людей важко уявити день будь-якого глядача. І навіть у своє професійне свято вони готують для вас повну картину інформаційного дня. Спецматеріал про робочий день кременчуцьких новин дивіться далі. Де? Алло, доброго дня, я вас слухаю. В якому районі ви кажете пожежа? Добре, очікуйте, наша знімальна група виїжджає. Саме так інформація надходить до редакції кременчуцьких новин і починає кипіти робота. Знімальні групи виїжджають на події – пожежі, прес-конференції, мітинги, офіційні зустрічі, дорожньо-транспортні пригоди та побутові звернення кременчужан. Робота в кадрі вимагає досконалості, а іноді і рішучості. Більше року тому тут хазяйнували сепаратисти. Саме тут була резиденція відомих. Саме тут була резиденція Гіркіна та Мотороли. Двом маленьким роденьким дивам просто пощастило. Вони потрапили у добрі руки. Ще раз. Мені, скільки мені йти? Іди, да? Спогади з цього заходу ви будете прокручувати у голові цілий рік. Нормально. Вдало пійманий кадр та якісно відзнятий матеріал – результат професійності наших відеооператорів. Щодня, залишаючись поза кадром, вони завжди в епіцентрі подій. Попрацювати і ще раз попрацювати. Дякую. Гаряча пора в нас припадає годину так на 15-ту. Відзнятий матеріал у монтажках, пальці напружено б'ють по клавіатурі. Коли тексти написані, поспішаємо до студії звукозапису. Саме у цьому кабінеті здійснюється озвучка усіх телевізійних сюжетів. Два тижні тому через крадіжку дротів «Укртелекому» медичні заклади Раківки залишилися без стаціонарного телефонного зв'язку. Коли тексти начитані, за справу беруться відеомонтажери. Маючи готовий звук та відзняте відео, вони випускають вже готові до ефіру сюжети. Грівали теплі материні долоні, щоб хлопців та дівчат. І коли робочий день мав би вже завершуватись, у студії кременчуцьких новин вмикається світло та відеокамери. Кременчуцькі новини щодня працюють для вас на телеканалі «Лтава» і навіть сьогодні, у день свого професійного свята. Вітаємо усіх своїх колег з ним, журналіста. Зичимо вам свободи пера, міцних крил, повної реалізації у своїй галузі, затребуваних матеріалів та щирої уваги небайдужого оточення. Зі святом!